Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зустрічаємося з митрополитом Львівським, архієпископом Мечиславом Мокшицьким у 20-ту річницю візиту святого Йоанна Павла ІІ до України. Згадуємо ці події, робимо таку своєрідну ретроспективу, згадуємо, як відбувалося приготування від особи, яка була найближче на той час до тепер уже святого Йоанна Павла ІІ, брала участь у приготуваннях. Нам це дуже цікаво. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! І паломництво, і подорож апостольська папи до якоїсь держави – це дуже серйозна справа. І вона не відбувається так з дня на день, але до неї приготовується передусім церква даної держави. Але щоб папа міг приїхати, треба мати запрошення. І таке запрошення вистосовує конференція єпископату даної держави в цьому напрямку Римо-католицька церква, Греко-католицька церква. А також, як це є офіційна державна візита, також запрошення президента даної держави. І тут треба сказати, що ми дуже вдячні пану президенту Леоніду Кучмі, який запросив Івана Павла ІІ з рамена держави України. Це було, чому я кажу, що це дуже, чому ми йому так дуже вдячні? Для того, що ми знаємо, що в Україні більшість є православна церква. І релації з православною церквою ще в Ватикані не були так близькі, а передусім з Іваном Павлом ІІ, який в 90-х роках відновив структури Римо-католицької церкви в Росії, створив дієцезі, послав владиків. І православна церква, можна сказати, якби зірвала стосунки такі офіційні з Святим Престолом. І завдяки цьому запрошенню пана Леоніда Кучми, це була не тільки візита церковна Івана Павла ІІ, але також і державна. І це було також важливе для нашої України, для того, що як коли папа приїжджав до якоїсь держави, до якогось краю, це було також підкреслення, що ця держава, що цей край вже є незалежний. Бо ми знаємо, що багато країв, так як чи Польща, чи Білорусь, чи Грузія, чи Литва, Лотва, вони всі відлучилися від Совєтського Союзу, також і Україна. І присутність голови держави Святого Престолу, Ватикану, це також підтверджувало, що ця держава є незалежна. І ми дуже тішилися з цього приїзду, з цього паломництва Петра наших часів до нашого краю, до нашої батьківщини. І це відбувається через багато років. І до того треба підготувати передусім наших вірних всіх дієцезіях, щоб вони духовно так пережили цю зустріч, щоб це не був тільки візит такий офіційний, але щоб вони відкрили свої серця на благодать, на Слово Боже, яке проголошує наступник Петра наших часів. І пізніше також приїжджали владики до Івана Павла ІІ, говорили йому про ситуацію, яка є в даній державі, яка також є в нашій церкві, щоб він ще ближче мог пізніше в своїх проповідях щось передати, якийсь месаж, якусь думку для вірних. Але для Івана Павла ІІ ця візита не була так дуже важка, тому що це не була подорож до Африки, до Азії,
Він добре знав ситуацію в Україні, яка є, для того, що це, можна сказати, було сусідство з Польщею. Пізніше через свої релації з кардиналом Маріаном Яворським, який він був дуже в близьких таких стосунках, можна сказати, вони є, були і є приятелями. І він також добре знав ситуацію греко-католицької церкви. І до України він приїхав з великою радістю, для того, що він не мог поїхати ще до Росії. І це, можна було сказати, такий перший крок його паломництва на цю землю. Прошу сказати, як довго переважно триває підготовка до такого візиту? Це відповідальна річ? Так, можна сказати, 3-4 роки. Їдуть також і владики до Риму, зустрічаються з папом, зустрічаються з державним секретарем, з єпископом, з кардиналами в інших конгрегаціях. То щоб так представити добре ситуацію, ситуацію, яка панує в церкві, а також в державі. А з Ватикану приїжджає хтось подивитися, де будуть відбуватися зустрічі, визначені місця? Так, коли вже папа підтвердить своє паломництво, то завжди виїжджає такий священник, який відповідає за протокол. Він говорить із державною владою, і також з церковною владою, і, можна сказати, омовляє крок по кроку, об'їжджає всі місця, де буде ця зустріч, всю трасу, дорогу, але також зустрічається з священниками, які є відповідальні за приготування служби Божої Святої Меси, зустрічі, чи то з молоддю, чи з іншими, а також з представниками держави, де будуть відбудуватися зустріч з президентом даного краю. Також в Україні було в Києві зустріч з Радою церков. Це завжди є приготоване дуже, дуже, дуже скоріше. Таке паломництво. Проводяться всі такі заходи, зв'язані з протоколом, як повинні всі себе поводити, де хто має стояти, що можна сказати, чого не випадає говорити. І забезпечити безпеку голови також не тільки церкви, але другої держави. Папа говорив українською, коли був з візитом. Хто вчив папу говорити українською? Так, треба сказати, що для Івана Павла ІІ це не було так дуже важко, для того, що також і свята меса була на польській мові, також у Львові до вірних він скерував своє слово на польській мові, але також і в українській мові. Тут треба сказати, що папа добре приготувався до цього паломництва, бо він хотів, щоб всі його почули, зрозуміли його проповідь, його слова, і деякі сказали, що папа гарніше говорив, ніж сам президент Кучма, для того, що папа мав сказані акценти, як повинні бути акцентовані слова. І до того приготував його працівник Ватиканського радія. На жаль, я в цьому часі ще не вмів української мови. І такий отець Августин Тенета, він приходив і багато часу присвячив Іван Павло ІІ, щоб також навчитися української мови. Прошу сказати, яка ваша роль як другого секретаря в процесі підготовки? Чим, за що ви були відповідальні в той процес, власне, до приїзду? Треба сказати, що за це є відповідальність певної структури. Літургія, також головний літургіста, також в Міністерстві справ закордонних в Ватикані, вони відповідають за приготування. Я, можна сказати, тільки так приватно мог сказати папі про ще більше про нашу ситуацію в Україні, як виглядає наша церква.
другий секретар не бере такій безпосередній участі в приготуванні цього паломництва. А вже пізніше, коли ви приїжджаєте, то тоді вже більша відповідальність на вас лише? Ми допомагаємо святому папі, щоб тільки добре все приходило, стараємося бути близько нього, часами щось доповісти, сказати Івану Павлу, щоб звернув увагу на це чи інше. Наша тільки так бути присутнім, допомагати йому, щоб це паломництво відбулося якнайкраще. Коли приїжджає така видатна особистість, бо мені здається, не було в його понтифікаті ані дня, щоб ніхто не був переконаний, що це виняткова особа ХХ століття. Як ви відчули атмосферу, особливо в Києві, бо у Львові відомо, що тут зовсім інша історія. Але як в Києві зустріли Святішого Отця? Іван Павло ІІ знав дуже добре, що його також візит в цій країні є дуже важлива. Щоб переламати також цю бар'єру, цей мур, можна сказати, який є між Східною церквою, Православною церквою, а Католицькою церквою. Але Іван Павло ІІ мав такий свій харизму. І до нього не тільки, коли його побачили, коли він поступив на якусь землю, чи на цьому континенті, чи на іншому, йому товаришувала Божа благодать. І вона ламала серця всіх, не тільки вірних, католіків, але всі люди якось заохоплювалися з його фігурою, його поставою, його молитвою. І, можна сказати, він відкривав серця не тільки віруючих людей, але кожного, хто його побачив, на нього подивився. І ми також це бачили у Києві, навіть як була помінана дорога приїзду Івана Павла ІІ, то і так багато людей стояло на дорозі, щоб його зустріти, щоб його побачити і отримати його благословення. З візиту в Києві яка була найбільш пам'ятна зустріч з тих кількох днів перебування? Для мене було дуже, дуже, дуже важливе, можна сказати, кожна зустріч. І ці офіційна також з представником президента, з президентом України, з його Оршак, делегацією, і також пізніше зустріч з вірними Римо-католицької церкві під час Святої Меси, на яку прибуло також багато людей, але також зустріч Раду церков, на яку прийшли також інші представники інших визнань. На жаль, не було представника Московського патріархату, але були інші, і це було також дуже важлива зустріч. Але складалося враження, що в Києві все ж таки все це було більш офіційно. Не було такої теплоти. Хоч була радість, але теплоти від зустрічі якась була трошечка, вона не така, як у Львові. Можна так, що не було так, для того, що ті люди, католіки, чи то східного обряду, чи римокатоліки, вони переживали так само, як ми, можемо сказати, тут у Львові, тільки там була менша, не було так багато людей, і, може, не було видно того такого великого ентузіазму, цієї великої маси людей, яка була у Львові. Але ми бачили, що ця зустріч була дуже важлива і дуже також така сердечна, я можу сказати, також тепла і в Києві. А президент Кучма якою мовою спілкувався з папою? Він говорив на українській мові, а завжди був перекладач, який перекладав на італійську мову Івану Павлу ІІ. Але Іван Павло ІІ завжди, чи то коли зустрічався
з представниками держави чи церков ту в Європі, слов'янських народів, він завжди говорив на польській мові, а вони говорили чи по-українську, чи по-російську, чи по-словацьку, чи в інших мовах, вони разом розуміли взаємно свою мову. Ну, переміщаємося до Львова, вже до ближче до наших теренів. Чи очікував з якимось таким трепетом Святіший Отець тої візити сюди, в ту частину України, яка була йому близька, ну, навіть з дружніх таких контактів? Так, можна сказати, що в Києві була також більше така офіційна зустріч, бо державна з президентом України, з Радо Церков, до Львова він їхав вже, так можна сказати, більше до себе. Для того, що Львів, архіцезія Львівська, була йому ближче. І передусім, що кардинал Сап'єха, який був багато років в Кракові, він був священником нашим з Львівської архідіецезії. Це великий духовний провідник в тих важких часах до Другої світової війни. І для священника Карола Войтили він був великим таким авторитетом. Пізніше також через архієпископа Евгеніуша Бажяка, який виїхав з Львова в 45-му році, і Святий Престол призначив його адміністратором в Кракові, і він консекрував Карола Войтилу на єпископа-помічника в Кракові. Потім цей зв'язок з архіцезією Львівською поглибився через кардинала Мар'яна Яворського, який також народився тут у Львові, як семінарист виїхав з Львова. Пізніше скінчив студія на Любліні і на Кулю, і як професор разом з кардиналом Войтилом були на Папській академії теологічній в Кракові через багато років. І була велика близька приязнь. Пізніше кардинал Мар'ян Яворський, як адміністратор також в Любачові, на цій території архіцезії Львівської, яка залишилася на території Польщі, часто приїжджав до Івана Павла ІІ до Ватикану. Можна сказати, через багато років завжди під час присутності Івана Павла ІІ в Кастель Гандольфо завжди був присутній також кардинал Мар'ян Яворський. І цей зв'язок з нашою архіцезією був дуже близький. І пізніше також історія Львова, нашої катедри, де відбулися шлюби крола Яна Кажімєжа. Це також велика така зв'язок духовний з нашою катедрою для всіх вірних римокатоліків в Польщі. І Іван Павло ІІ приїжджав тут, щоб ще так почути ці місця, щоб помолитися на цих важних історичних для церкви місцях. І передусім також він дуже тішився, що під час цього паломництва буде беатифікація архієпископа Йозефа Більчевського, який був священником Краковської дієцезії. І тут назначений як молодий чоловік, 40 років. Він був архієпископом Львівської архідіецезії, а також засновника ордену сестер Юзефітек ксьонза Зигмунта Гораздовського. І коли ми приїхали з Києва до Львова і на площі його привітали завжди офіційно і губернатор, і голова міста, також діти, а пізніше цей переїзд, але від самого литовища до центру Львова, можна сказати, були маси людей, які вийшли на зустріч Івану Павлу ІІ. Це можна сказати, тільки бачили в Мексику,
А навіть в Польщі так багато людей не було, як тут у Львові. І ці всі, цілий оршак папський, можна сказати, був заохоплений цю такою приязну атмосферу, яка зустріла Івана Павла ІІ. І він, Іван Павло ІІ, у Львові почувався так, можна сказати, як у себе вдома. І для того, що коли приїхав до Львова, від самого початку відвідав Божу Матір Ласкаву нашої Львівської катедри, яка знаходиться в центрі, в серці нашого міста. І пізніше це була також його приватне прохання, що він хотів побачити дім, в якому жив його консекратор, кардинал, архієпископ Евгеніуш Бажак. І він поїхав на Підвисокий замок і там вийшов так символічно до цієї резиденції архієпископів латинського обряду. І завдяки також цій візити там пізніше в цей будинок в 2004 році є поверненим на нашої церкви. Потім також ця духовна зустріч на хіподромі на периферіях Львова, на Слійській вулиці, свята меса латинського обряду, на яку приїхали багато мирян, багато вірних. Можна сказати, не тільки тут з Західної України, але з цілої України. А також приїхали і багато паломників з Польщі, бо хотіли зустрітися також з Іваном Павлом ІІ. А це була також можливість і оказія до того, щоб разом з ним помолитися. Потім також була зустріч вечором на Сихові з молоддю, в якій взяла також участь наша молодь. І це було дуже важливим. Пам'ятаємо, що прийшло на цю зустріч багато людей. Падав дощ, але Іван Павло ІІ, як завжди, вміє використати кожну ситуацію. Як є жарко, чи падає дощ, чи холодно, він вміє завжди використати цю ситуацію. Пам'ятаємо також, коли падав дощ, так сильний, що йому важко було також проголошувати проповідь. Він зробив перерву і пізніше заспівав дві пісні. І можна сказати, дощ перестав падати. Многое літо, для того власне дощ падає, щоб діти росли. Всі були також цю зустрічю збудовані і вдячні йому, що він, мимо що мав так багато обов'язків, служба Божа ранком, пізніше також і мав час для молоді. І після цієї, я пам'ятаю, після цієї зустрічі з молоддю на Сихові, він приїхав тут на вулицю Самчука 32 на 14А на зустріч на вечерю, таку приватну вечерю до кардинала Мар'яна Яворського. І це не були, це була так можна сказати, приватна. І в цьому проміщенні в маленькому був тільки на вечері папа, кардинал Содано, державний секретар Ватикану, кардинал Гузар і кардинал Мар'ян Яворський. Деякі з оршаку папського були там на огороді під палатками. Така символічна вечеря, але всі так дуже гарно також споминали цю зустріч. І під час, пам'ятаємо, також служби Божої римо-католицького обряду, і Іван Павло ІІ наложив корони Матері Божої ласкавої і подарував також золоту рожу для Божої Матері, як символ вдячності за її опіку
під час тих важких часів комунізму. Бо до катедри, до Божої Матері Ласкавої приходили всі вірні, не тільки з міста Львова, але також з околиць, просячи про її материнську опіку. Ми були також вдячні Івану Павлу ІІ, що він відвідав також наше духовне семінарії в Брюховичах. Там був такий урочистий обід, він поблагословив цей осередок, і ми є йому вдячні також за такий символічний подарунок, як монстранцію для каплиці, для наших семінаристів. Це є для передусім сьогодні дуже важливі такі символи і предмети, бо це, можна сказати, є мощі третього ступня. Чи мав святий Іван Павло ІІ звичай ділитися своїми враженнями після закінчення чергового дня паломництва, приготовуючись вже на вечірні молитви і відхід до сну, казати? Файний був день, враженнями поділитися от від зустрічі з молоді, наприклад. Чи ви чули від нього якісь його такі особисті пережиття під час цієї подорожі? Зазвичай він був завжди дуже змучений, бо цей графік і цих всіх зустрічей було багато. Але він завжди подякував всім, які йому товаришували, і завжди сказав таке добре слово, як було гарно, як все вдалося гарно, як варто було тут приїхати, завжди таке слово було також тут у Львові. Минуло 20 років від цієї пам'ятної візити. Які ми можемо побачити сьогодні плоди того історичного і цієї історичної події, яка відбулася, і такий насправді глибокий слід залишили? Так, Іван Павло ІІ приїжджав до даного краю, до даної держави, до церкви, щоб їх зміцнити в них віру. І в Україні він приїхав, щоб передусім виразити їм вдячність. Вдячність для того, що під час тих важких часів комунізму, багато років, вони витривали в своїй вірі, що не заламалися. Іван Павло ІІ приїхав, щоб виразити вдячність людям, католікам, які під час важких часів не втратили свої віри, але що її передавали своїм дітям, своїм внукам. А також передати якийсь месаж, якісь слова надії, отухи. І пам'ятаємо, що для нашої Римо-католицької церкви сказав дуже гарні слова. «Не бійся, Львівська Латинська Церква, Господь є з тобою. На своїй дорозі зустріш багато труднощей, але з Христом завжди віднесеш звичайство». Це було також для нас дуже таке важливе слово. І пам'ятаємо на зустрічі зі священниками, з єпископами України, він робив такі великі жести такі вдячності, поваги для них, так як для єпископа Ольшанського чи Порвінського, чи для єпископа нашого Рафала Кірницького. Він сказав також дуже гарні слова. Єпископ Рафал, хто його не знає. І це було також такі жести вдячності за його велику ту працю в нашій катедрі. Після стількох років, яке найважливіше послання ми можемо все ще продовжувати, втілювати у життя на сьогоднішній день? Павло ІІ через зустріч з Раду церков, через спілкуванняся зі Східним обрядом Греко-католицької церкви і з Латинською церквою, він запрошував нас до взаємної пошани, до толерантності. Таке слово тепер не так? До взаємної пошани, до єдності.
Іван Павло II під час цих зустріч з Радою церков, з єпископами Східного обряду і з Латинської церкви, він заохочував нас під час своїх зустрічей, проповідей до взаємної пошани, до єдності, до взаємної любові, до пробачення, щоб ми з Христом будували наше майбутнє і майбутнє держави і церкви, щоб ми всі були братми і щоб також і, можна сказати, закликав державу, щоб вона працювала для добра мир'ян, щоб їм жило легше, щоб була справедливість і доброта в цьому краю. Які заходи плануються в рамках святкування цієї визначної дати, 20-річчя візиту Святішого Отця Івана Павла ІІ у Львові? Так, на жаль, ми в минулому році святкували століття народження Івана Павла ІІ, але, знаємо, пандемія не дозволила нам великих подій. І також в цьому році ще ціє обмеження, які не дозволяють нам великих подій. Але передусім наша молитва, служба Божа, будемо повертатися через читання його проповіді, які він говорив до нас, а також через музику, через концерти, чи якісь містерія, які будуть приготовані через нашу молодь, будемо споминати Івана Павла ІІ, його присутність в Україні і його слова, яке до нас скерував. Пам'ять про Івана Павла ІІ, сьогодні святого, в нашій церкві тут в Україні, в Львові, перед усім, є дуже велика. Він залишив після свого паломництва велику любов, пошану до себе за ці всі гарні слова, які він передав українцям, а також вірним Римо-католицької церкви. І багато є також його помніків сьогодні, фігур, стату, також є на Сихові парк Івана Павла ІІ. В нашій музеї, в нашій архідіецезії в Курі є зал, призначений його пам'яткам. Також в минулому році, з нагоди століття його народжень, разом з музеєм релігії, ми приготували гарну виставку, яку могли побачити інші також мир'яни міста Львова. Пам'ятаємо кожного року цю річницю. В катедрі Львівської маємо також його образ і мощі, де як кожного дня деякі вірні можуть приходити і через його заступно випрошувати собі потрібні ласки. Біля образу Матері Божої Częstochowskiej маємо також його пояс папський, також палицю, якою він послугувався. Це предмети також приближують його святість, його особистість. На нагоди його присутності тут в Україні, і з нагоди також століття його народження, ми в минулому році консекрували костел під його покровителем і на Стрийській вулиці навпроти цього міста, де відбулася служба Божа на гіподромі. Цей костел консекрував папський церемонієр, сьогодні кардинал Конрад Краєвський. А також в цьому році, з нагоди 20-ї річниці паломництва його і присутності у Львові, при цьому костелі ми будемо освячувати його велику статулу з бронзу, 3 метри. І це буде також його символ. Тут, що Петро наших часів поступив на цю землю і свою молитвою і присутністю його поблагословив. Знаю також, що у Львові
буде така вулиця, назначена ім'ям святого Івана Павла II, яка буде єднала Сихів з Сестрийською вулицею, де він був присутній на Сихові на зустрічі з молоддю, а на хіподромі на Слійській. І тепер з нашим костолом, можна сказати, буде така алея святого Івана Павла II. Ми також є дуже вдячні місцевій владі, львівської влади, обласної адміністрації за цю співпрацю і за те, що вони також світська влада відноситься з великою пошаною до Івана Павла II і за цю співпрацю, яку мають з нами з Римо-католицької церкви. Ми дуже їм вдячні і сподіваємося, що надалі буде ця співпраця, бо цей святий буде допомагати нам завжди бути кращими, а як ми будемо кращими, то буде краща така ж наша держава і наша церква.